Наближається до завершення цьогорічний чемпіонат області з футболу серед дитячо-юнацьких команд. В одному з матчів передостаннього туру на полі футбольного центру «Барса» зустрілися місцеві вихованці 2000 року народження та команда Недригалівської ДЮСШ. На матчі був і наш журналіст. Чи то через прохолодну погоду, чи через жагу до перемоги, а можливо з інших причин, але гості, вони у синьому, з перших хвилин показали, що наміри в них серйозні. Команда з Недригалівщини відчула гру, а в моментах, коли оборона вже була безсила, воротар вчасно приходив на допомогу та уважно грав в рамці воріт. Перша половина гри закінчилася за переваги гостей. Барсята будь-що намагалися вирівняти положення у другому таймі, але їх вистачило лише на один гол. Це сімка Барси Марк Пономаренко обіграв трьох суперників і вчасно віддав тонкий пас на Євгена Пташніченка. Сам Євген після матчу був дуже засмученим і небагатослівним, але нам зізнався. Вся основна увага наразі приділяється чемпіонату України, а в обласній першості команда просто підтримує форму та обкатує свій найближчий резерв. Така гра в нас зараз, ми не в лучшій формі, наша команда. Недооцінили суперника і програли. Тренер команди гостей каже, що в цій перемозі є й доля везіння. А ще, на його думку, підопічні фізично витриваліші. Работаю уже не первый год с ними. В прошлом году здесь проиграли, по-моему, 7-0. А в этом году уже результат есть. Вроде и игра есть. Я думаю, и дальше будем так работать. Як то кажуть, рахунок на табло. Команда з Недригайлова, що є структурним підрозділом футбольного центру «Барса», одержала свою першу перемогу 2-1 над сумськими ровесниками та продовжує посідати лідерські позиції у першості. Антон Проценко, Сергій Сурков, на часі «Спорт».